COVID-19 відступає, принаймні, в регіоні. Лікарі констатують, що минулої доби на Одещині зафіксували 284 нових випадки інфікування. У міському департаменті охорони здоров'я підкреслюють, що порівняно з минулим тижнем рівень захворюваності на COVID-19 знизився на 7%. Кількість госпіталізацій також зменшилась, а саме на 30,7%. Так, за останні 24 години до опорних стаціонарів міста госпіталізували 50 пацієнтів. Вільним залишається 637 ліжок, 575 для госпіталізації дорослих, 32 ліжка для дітей та 30 для вагітних та породіль. Щодо кількості летальних випадків, то поки що статистика невтішна – 13 смертей за добу. Однак натомість одужала рекордна кількість пацієнтів – 4085 осіб.